Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Інформація, від видання Тетяна Ніколенко, журналіст, атака банкова на кличка піар на крові. Це гидко Віталій Кличко. Знову потрапив у конфронтацію з чинною владою. Загибель людей через закрите бомбосховище в Києві. Влада використовує як чергову спробу звільнити мера Києва Віталія Кличка. П'ятий день дивлюся за черговою спробою забрати в кличка КМДА більш. Не можу, знаєте, психотерапевтів. Є така гірка фраза: динаміка людини не міняється. Політична динаміка, очевидь теж з моменту приходу до влади. Команда Зеленського хоче забрати в кличка КМДА. тому що фінансові потоки треба мати у своїх руках. Війна, ніби ж мала б бути не до того. Але це найбільший муніципальний бюджет тому давайте спробуємо знову про нову спробу забрати в кличка КМДА Я почула місяць тому. Рестартнути в закони, щоб європейці не сильно лякалися, намагав. Алезі через громадські організації, і ще як фіговим листочком, прикрити повернення райрад застопорилися. Тепер смерті через закрите бомбосховище дали новий шанс. Піар на крові це гидко ні не чули. І тому третій день міністр стратегічної промисловості ходить, перевіряє укриття по Києву. Це точно його функціонал? Ні, просто інших стратегій у нас немає, тому що домовлятися з іноземними заводами про виробництво нової зброї і стратегування цього напрямку в Україні це складніше ніж. Інспектувати укриття і тролити кличка, що Камищин, новий голова КМДА, та давайте закриєм нафіг той стратпром. Кому він треба, краще будемо вичищати готові склади, а складів майже не лишилося. Тільки з не дуже потрібними ракетами. Ну окала КМДА все одно смачніше і звичніше. Мозок напружувати не треба. До речі, він в курсі, що в нас досі немає нового заступника міністра оборони. В результаті Дениса Шарапов шукає одночасно гради і разинку для трусів. Вам це. Теж рідше слух, ага, просто на цю посаду немає охочих, як і підписувати контракти в ДДЗ. У потенційних кандидатів є невеличка підозра, що не вивезуть так красиво, як трубіцина. Тому в нас два місяці не підписувалися контракти. Тому в нас знову буде жопа з зимовою формою. Тому тому голів РДА полаштували рядочком у якомусь дворі у Шевченківському районі писати відосік, де вони просять кличка добровільно відмовитися від повноважень голови КМДА. Одне питання а воло б мерого. Одиною раніше заявити це не вистачило яєць по скриптом. Також на зверненні були депутати Слуги народу в Київ Радіо присутніх був вибір написати заяву на звільнення або записати звернення. Тепер пару слів від себе, хтось оту зелену сарану гамує нарешті. До речі, Бубочка начебто, не хоче летіти на саміт НАТО у Вільнюсі. Якщо справді то він вступає в сліди Януковища, не пам'ятаючи, чим та історія закінчилась, Аго, хлопче, чи не пора вже про Оман розповісти? Ти народові для початку, бо це лише перший пункт у до переліку. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.